навчитися карате, тому що я хочу захищати своїх батьків, захищати меч, захищати себе, захищати тих, хто дуже вимагає про допомогу. Хочу знати, хто привіз карате до нас. Хочу осягати великих вершин, не боятися нічого і бороти свої страхи, навіть найбільші. Щоб знати культуру карате і а що, як ти думаєш, що вона може дати тобі карате? То, що ти назвав, а що вона ще може дати? Що вона може тобі дати ще? Може щось більше, ніж ти назвав? Може дати мені сили. Угу. Я навчання китайської, японської мови. Час. Все, спасибо, прошу.